Кримінальні провадження, відкриті проти наших колег-журналістів, поступово закривають. Нагадаємо, Валерія Гарагуца, Андрія Дзиндзю, Володимира Карагіаура та Андрія Лозу звинувачують в організації масових заворушень. Валерій Гарагуц та Андрій Дзиндзя зітхнули із полегшенням. Їхні справи закрили. А ось двоє інших наших колег – Володимир Карагіаур та Андрій Лоза – і досі підозрювані. За останні місяці під час протестів в Україні постраждали 136 працівників ЗМІ. Голова Національної спілки журналістів Олег Наливайко каже, силовики, які били наших колег, обов'язково мають відповісти перед законом за свої вчинки. Пан Наливайко запропонував внести зміни до Кримінального кодексу України. Він вважає, що відповідальність за злочини проти журналістів слід прирівняти до відповідальності за злочини проти правоохоронців. Також голова Нацспілки журналістів зазначив, необхідно, аби в Кримінальному кодексі були прописані злочини не лише проти журналістів, а й проти операторів та фотокореспондентів. Адже третина побитих працівників ЗМІ – саме вони.